Не на комісії, коліна впереду. Ми чесного закрили. Я казав пенсіонерам. Я лифту, я недалеко. Ноги вас знають. Ноги вас знають почуття, а ви бейте не на пенсію. Такою я говорю, до речі, я на роботу зайду. Я гідно, ніж коли на грудь. Можемо коцку не міняти, товариш. Так, а є нові авто. Звісно. Може, і на депутата. Ні, тільки можна Тухновича провеземося. Маєте пульт? Прошу, Іван Михайлович, маєте пульт? Маю. По 4 гривні скинулись. Я туди відхожу. Ні, знаєте, чому я прошу? Там ужасна дорога. Що за мій? Він відкриє тільки по 4 гривні, коли збере. Ромка не випаде, Ромчик. Бо там треба просто перекласти. А, кроків абор, пам'ятаєте, коли там кругу. Снегура пропустив поїзд. Там абор, там ні. А там треба перекласти. Хочете їхати до Тухновича? Ні, ні. Ну, шукую. Я вам піду. Ні, ні, я стану тут. Знаєш, коли до того треба буде розбігати. Незалежності, на Кам'янського, який я ще. Виходимо, виходимо. Як ви? Дякую. Олександр Олександрович. Ой, там, сюда. Я не знаю, что я...